Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. Сьогодні я хочу показати вам свої вишиті, але не оформлені роботи. Я вирішила трошки змінити зберігання, змінити, як то кажуть, зберігання своїх вишитих картин, так? Але не оформлених, тому що вони в мене лежать в таких моточках. Ну, завертаю я їх у, скажіть мені, я скажу, як в трубочки, так? І так вони у мене там в пакетиках зберігаються. Але з часом у них там з'являються заломи, потім їх важко відпрати. І, ну, коротше, вирішила я інакше їх зберігати. В якомусь відео я вже вам казала, що я однієї дівчини, ні, це не масагавок, але інший блогер наш український, я в неї, вона знімала відео, і на задньому плані у неї висіли на таких на вішалочках вишиті роботи. І мені сподобалась ця ідея, я вирішила собі теж так зробити. У нас у Новосі продаються ось такі. Ну, у мене бабушка казала тримпіля на них, а ну, вішалки, тут написано на українські вішалки. Як вони насправді називаються, я не знаю. Не знаю. Вішалочки такі, бачите, вони спеціально для брюк, для штанів, для спідниць, так, з защіпками такими. Тут защіпки, виходить, такі з резиночками, ну, щоб не рвало тканинку. Це вже добре. Це я такі вибрала найдешевші, тому що, ну, мені не треба. Вони дві штучки десь до 30 гривень там вартують. От, там були ще там гарніші, з якогось інакшого дерева, вони дорожчі. Ну, коротше, є на будь-який смак. Також я бачила такі самі і більшенького розміру трошки в цьому, в епіцентрі. От. Теж там можна подивитися, хто у кого ближче епіцентр, то там теж вони точно є. Коротше, нарешті я купила, давно я тут зайшла, щось дивлюсь, з'явилися. Їх там не було у нас у Новосі, а тут дивлюсь, з'явилися. Я з радістю взяла собі дві, не знаю. Але, ну, спочатку я не розуміла, чому дві, а потім я зрозуміла, що на одну у мене не вміститься все те, що у мене є. Ось, і я планую сюди їх повішати і в шафі, щоб вони висіли, просто будуть рівненькі у мене роботи, і не треба буде їх постійно прасувати перед тим, як там нести, наприклад, на зустріч чи ще кудись, чи на оформлення. От, і я їх попрасувала сьогодні, і вирішила вам відзняти, показати. Деякі ви вже бачили, є там парочку буквально робіт, які ви взагалі не бачили, я їх ніколи не знімала. От, і деякі ви, ну, не знаю, на перший погляд так начебто і не багато, а якщо їх всі оформити, то буде багатенько. Звісно, я не знаю, куди їх всіх вішати. І так, розпочнемо з моєї найпершої роботи. Так, це моя каркуша, я якось про неї знімала ціле відео, їй посвята мої перші. Це був такий наборчик у Леді. Взагалі, Леді – це мої перші такі, перші так, набори, які я побачила і купила, і вишивала. Ще, якщо ви пам'ятаєте, вона просто оформлена, і у мене складена там в ящику лежить. Пейзаж там був у Леді, такий там кораблик, море, гори, там якийсь замок, що, ну, шматочок, щось таке. І ось я його теж вишила. Тому Леді мені дуже до вподоби. У них така проста схема, хороші ниточки анкор. От. І ось така у мене каркуша називається. Це моя найперша, пам'ятаєте, якось помічник запитався, яка перша робота, то ось вона. Звісно, зараз я, бачите, які тут хрестики на пузі. Зараз я наближу. О, бачите, які? Ох, прямо як фрузилки, правда? Як це так? Ну, я
якщо комусь цікаво, то знайдіть. Давненько, правда, я там декілька років тому знімала саме про неї і там, як я взагалі починала вишивати, там смішна історія, то знайдіть то відео, подивіться. Або якщо, може, я не забуду, знайду, то там посилання під цим відео. Ось, це моя перша робота. Потім є у мене ось така, це... Я не знаю навіть. Я її вишивала просто, коли у мене не було змоги там, знаєте, розкластися щось таке багато кольорів. Так, тут один колір, як ви бачите. Колись давно я побачила, є декілька ось таких от робіт з листочками, і вони в різних кольорах. Я собі зберегла саме ось такий. Ну, його можна насправді змінювати, зробити, як наче вони осінні, там, ну, просто колір підбираєте і все. У мене ж була основа такого зелененького, світленького кольору, і ниточки, і я собі отако зробила, да? Це для тих, хто любить бекстіч. У мене, бачите, всі роботи майже такі, що, ну, нікуди без бекстічу. Тут так прямо проситься той бекстіч, але гарно, правда, вийшло? Ось так. І так, якщо оформити в таке коло, то гарно. Ну, це таке, щоб зайняти руки, називається. Так, далі. Давним-давно, це теж одна з перших робіт, тут повинно бути 4 сезони. Це в одній групі, там дівчатка розробляли схеми, і треба було робити першовідшиви, і я взяла собі ось цю, але не змогла. Я зробила ось літо. Дуже важко мені на той час було. Це дизайнерська схема, тут багато кольорів, як ви бачите. І оце фон весь зашивається напівхрестиком. Ну, прикольні ці вівці, вони такі. Тут з цього боку сиділа теж уже спиною сюди. Ну, гарно, мені дуже сподобалася ця ідея. Коли якраз був напередодні року вівці, і я взялася, але підвела дизайнера, не змогла відшити, тому що, ну, дійсно було важко. Я вже написала, що вибач, одну я зробила, але інші... Десь у мене ще є ця схема, зберігається. Не знаю, може колись дошию, а може і не дошию. Ну, ось так вона у мене лежить. Я її ще не прала, нічого не робила з нею. Так, це така у мене. Далі вже цю ви бачили, це Dimensions, перевипуск. Ось такий маячок. У мене було і є в планах ще вишити якийсь маячок, який саме я ще не визначилася, тому що всі вони мені подобаються, всі. Я їх всі бачила наживо і не знаю, всі мені подобаються. Який один з них обрати, я гублюся і ще хочу там, де парусник, так, вишити і повісити їх біля мапи світу. Ось, це у мене такі плани їх оформити всіх однаково і там повішати, але не знаю, коли вони здійсняться ці плани, ці мрії, чи як воно сказати, поки що є що вишивати, якось так. У мене зараз одна така, знаєте, ну, як це сказати, незручність в житті, те, що у нас немає практично меблів, тому я не можу зараз так оформлювати щось таке. Да, тому що, ну, коли всі меблі вже є, так, в домівці, то вже понятно, що там пасує, що не пасує. Якось так легше все це оформити, розвішати все. Ось, а так дуже важко, тому що не знаєш. Ну, начебто там, думаєш, пусте місце буде, і так собі уявляєш, так, що там буде і як там буде. Але, ну, раптом на той час, коли будеш робити, щось зміниться, чи в голові, чи не буде такого кольору меблів, чи ще щось. Чи навпаки, на тому місці, от ми, наприклад, у помічника там повішали 3 картинки. Це Лана мені подарувала колись жабенятко таке там з запанками. Потім от хлопчика з котами, що я вам показувала. І там у мене ще трамвайчик висів. Ось, то потім ми йому там переграли трошки ту стіну, лишилося 2 тільки картини. А зараз взагалі будемо, ну, плануємо туди шафу замовляти, то вже ті картини там і не вмістяться. Їх треба буде знімати, кудись перевішувати. То
Тому мені зараз я нічого не оформлюю, тому що важко визначитися, чи буде воно взагалі висіти. Тому що деякі картини, які у нас висіли на тій квартирі, то тут вони вже просто в ящику стоять, тому що їх тут сюди нікуди повішати. Ось так. Так, далі поїхали. Далі ось така попка, феєчка, чорниця. Чорнична фея. Теж я її планую, хочу її, як знаєте, рамочку таку, як фотографію оформити, щоб просто вона на поличці, на кухні стояла. Але немає кухні, немає поличці і немає сенсу зараз її оформлювати, правильно? І ще не знаю досконало, якого саме кольору. Я так собі уявляю, якого кольору, але якого саме буде кухня, теж не знаю. Тому поки що лежить, чекає ця попка свого часу, так? Потім цю ви бачили вже, це відсічкар такі зайки. Ще у мене одна є така різдвяна, теж хочу її вишити, маленька, там така вона сидить. Теж у мене в планах. Боже, скільки у мене планів, це капець. Але ця теж є, не знаю я, як я буду її оформлювати, чи буду взагалі оформлювати. Подивимося. Можливо, теж якось, от вона у мене така маленька вийшла, то якось, як, знаєте, як фотографію оформити. Десь поставити. Але ж кажу, що вся загвоздка у мене в меблях. Що куди ставити? На підлогу? Так, потім ось такий котячий семплер. Теж котики, котики, різні котики. Теж дуже нудно він вишивається, тому що повторюються кольори і таке. Ну, але гарно вийшло. Мені подобається результат. Котики. Так, теж не знаю, чи буду його оформлювати, чи може в якусь прикладнушку придумати, якусь подушку, не знаю. Поки що все, що лежить, те лежить, не оформлюється. Так, це у мене, це був набірчик Design Works. Ось, щось у мене вилізло тут. А я думаю, що це я, коли прала, щось там, воно у мене затріщало, але ладно. Так, ось такі. Єдине, що я там основу замінила. Теж я знімала відео, коли їх вишивала, кому цікаво, пошукайте, там більш докладніше я все розказувала. І ось тут от на шарфіках ниточки етуаль подобавляла, тому вони теж блищать. Воно все блищить. Там, де можливо, все блищить. Так, це шерстю вишиті. Я теж планувала таку маленьку подушечку зробити, але не знаю, може і не подушечку. Подивимося, поки що ці сойки у мене зимові лежать, теж чекають свого часу і теж про них у мене є відео окреме. Ось ця ялинка теж ви всі бачили, коли я її вишивала, є відео, вона дуже гарна, вона вся блищить, на жаль, ви цього зараз не побачите, але дівчата на зустрічі були, то все це бачили, неодноразово я її туди носила, дуже гарна робота. От, але як її оформлювати? Хтось каже, як банер зробити, хтось каже, як картину, хтось каже, щось інше. Ну, коротше, я ще не вирішила, що з нею робити взагалі, але було цікаво щось таке вишити. Тут багато дуже креніку золотого, ось, і тут оздоблювання. Ну, дуже вона в житті просто дуже гарна. Ось, і ще ж я тут основу блискучу підібрала, щоб... Вже так, щоб блищало, так все блищало. Чому б ні? Так. Теж лежить, чекає свого часу. Так, ось такі у мене парочка. Пилип та Одарочка. Сидять, тут у мене дзвоники на справжні я зробила. Там по схемі треба було вишити, а я причепила справжні дзвоники. І ось такі вони задоволені сидять собі. Це ми з чоловіком сидимо, щось сир їмо з виноградом. Така позитивна, добра робота. Ну, це таке, знаєте, як баловство. Просто, коли хочеться щось такого вишити, то береш, вишиваєш. Але потім, як до оформлення доходить, думаєш, ну куди це таке можна повішати. Ну, хіба що на кухню, але ж, ну, коротше, чекає. Так, потім це у мене гобелен, натюрморт. Обов'язково я його оформлю, але трохи згодом. От, і буде він висіти у мене обов'язково. Це єдиний гобелен, який не оформлений.
Ще в мене гобелен леопард від Лукаса теж, він вже оформлений висить, дивиться на нас. І в гобелені все. Це дві роботи тільки у мене вишито. Так. Але подобається мені гобелен, треба буде ще щось підібрати та вишити, тому що вже давненько я за гобелен не бралась. Так, потім ось така пташка. Я її коли вишивала, якщо пам'ятаєте, курчам називала. Це для мене як курча маленьке. Теж тут основа з люрексом райдужним. Такий новорічний сюжет. Трошки там етуалю подобавляла десь у, ну, тут у дзвониках, трошки тут у іграшках, щоб вона трошки блискотіла. Потім отут, от, де бекстіч на цій іграшці, оце, він теж етуалем, він теж блищить. Ну, коротше, вона вся блискуча, ця курка моя, це курча, і все воно гарне, і треба якось оформити. Але ніяк не дійдуть до того руки, ноги, і взагалі треба придумати, що з нею зробити, або прикладнушку якусь, або що, або не знаю, що. Так, потім ось цей букет троянд, таких троянд смачних. Ми їх в дитинстві їли, ці троянди, якщо пам'ятаєте. Взагалі у нас було таке дитинство цікаве. Все їли, що де було, все ми з'їдали. З кущів, з дерев, неважливо. Добре, що ніде у нас якісь, знаєте, отруйні ягоди не росли, але то я думаю, що наші батьки ходили і просто знешкоджували такі всі рослини, які отруйні, тому що вони знали, що ми будемо все обносити, всі дерева, все. А я ще народилася в Києві, на Ширмі, хто знає, там частний сектор, частні будинки. Ось, у нас там і сади були, і ми оце лазили до сусідів, звісно, це взагалі святе діло, у сусідів чомусь смачніше все виходило, тому ми й до них заходили, ми там потім вибігали, ми в розсипну тікали, хтось падав з тих дерев. Ну, коротше, це було дитинство таке, господи, з одного боку весело, з іншого боку розумієш, що дійсно голодне дитинство, коли хочеться їсти і ходиш сам собі, добуваєш ту їжу, щоб хоч щось з'їсти. Не було у нас гаджетів, тому ми весь вільний час проводили на вулиці, неважливо, яка там погода, просто нас батьки випихували на вулицю, щоб ми вдома не трощили домівку, як то кажуть, не наводили там свої порядки. Тому у мене асоціація оцієї троянди, це ті троянди, які ми в дитинстві, вони такі, так пахнуть, оці чайні, там, і такі вони солоденькі, дуже смачні. Є люди, які сушать ці листочки і потім з них чай роблять. Ну, це вже довгий такий процес, а нам же ж треба було терміново щось з'їсти. Тому ми їх просто так обдирали, оці листочки, і їли. Я не знаю, чи хтось з вас таким займався, але от ми займалися. Так, теж лежить, чекає свого часу. Можливо, колись він і буде оформлений. Потім ну, цього вухання ви всі пам'ятаєте, це нещодавно я вишивала. Ось, нічого такого особливого про ці роботи не буду розказувати, тому що вже вам розказувала. Така лисичка і ось такий єнотик. Теж їх трьох треба якось однаково оформити і десь дати їм місце, щоб вони у мене висіли і дивилися. Потім ось ця робота. Тут я зробила дирдочку, ну не я, а станок, тому там трошки я її так залатала, але лежить, чекає. Не знаю теж, як її буду оформлювати, але буду якось. Так, про цих котиків я взагалі забулася. От, хоча і не так давно я їх вишивала, так, але просто я про них забулася. Взагалі я зрозуміла, що про половину своїх робіт, яких от я сьогодні дістала, я просто про них забулася. От я вишиваю, складаю і все. Я вже якось казала вам, що якщо вони висять у мене на стінах, то я, ну, понятно, що кожного дня їх бачу і якось про них пам'ятаю. А якщо вони у мене просто так скручені десь лежать, я про них просто забуваюся. І буває, там питають, ви котиків вишивали? Ні, не вишивала. А тут воно, будь ласка, скільки їх різних котиків. І
і дивляться, і теж чекають свого часу, але я планувала її оформити для помічника. Але він сказав, що поки що йому вони не треба в кімнаті. Подивимося. Так, це ви теж пам'ятаєте цих журавлів. Ось, теж дуже гарна робота. Чоловік сказав, що обов'язково ми її оформимо. Ось, просто згодом після перемоги. У мене все буде після перемоги. Чоловік сказав, все буде після перемоги, все, зараз він нічого не радить і так, якось він не одобряє, якщо щось робиш. Так, потім оцей дідусь у мене воєнний. Чому воєнний? Тому що я його вишила, коли почалось у нас повномасштабне вторгнення. От, і я його вишивала під звуки і під... Над нами пролітали всі ці ракети, все летіло, і я вишивала. І це він мене просто врятував на той час психологічно. Просто цей дідусь мене врятував. Тому він у мене такий воєнний, добрий. Бачите, він мені все приніс. На тобі годинник, на тобі купу різних тут дзвоників. Все на тобі, Наталко. Він весь блискучий, тут теж з люрексом райдужним тканинка. І він весь блищить, і окулярчики йому зробили крейніком. І ось такий. Тільки, каже, не хвилюйся і бережи себе. Ось такий у мене він вишився. Класний дідуська. Так. Цю ви бачили нещодавно зовсім. Це свіжак. Теж чекає оформлення свого. І вже нарешті мій олень. Це взагалі остання. Остання моя завершена робота, яку ви теж бачили. Теж ще не придумала, як я його буду оформлювати. От. Але буду. Ось такі у мене неоформлені роботи. Ось, сподіваюсь, комусь було цікаво. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Хто передивився, додивився до кінця, значить, вам було цікаво. Значить, поставте мені лайк, я буду знати, що дійсно це відео вам було цікаво. Ось. Бережіть себе. Бажаю, щоб у вас було місце на всі ваші вишиті роботи. Ось, щоб вони не лежали отак от складені десь, а все-таки висіли десь на стіні і радували оточуючих, так? Всі любувалися ними. Ось. Бережіть себе гарного настрою, наскільки це можливо в даній ситуації. Все буде Україна. Перемога обов'язково за нами. Тримаємося. Па-па!